Продукція під брендом Ruigi добре відома тим, хто має відношення до обладнання для дата-центрів. Так, компанія задовольняє велику частину цього ринку не лише у рідному Китаї, але й у понад 60 країнах і територіях. Тому лише питанням часу була поява її продукції у вітчизняних інтернет-магазинах. Раді бачити вас на оглядовому каналі Gesit.com. Підписуйтеся! Втім, у даному огляді мова піде про пристрій більш широкого профілю, яких у даного виробника також вистачає. Дводіапазонний роутер Ruigi Ray RG-EW3200GX Pro створений для покриття мережею невеликого офісу чи магазину, або ж домашнього використання. Тож давайте подивимося, що може запропонувати покупцю пристрій з середньою вартістю 5499 гривень, що еквівалентно майже $150. Починаємо традиційно з загальних характеристик. Звертаємо увагу на 8 зовнішніх антен і реалізацію технології MIMO в обох діапазонах у варіанті 4x4. А про інші особливості детальніше поговоримо далі. Величенька англомовна коробка розповість про певні особливості пристрою. А от за детальними характеристиками доведеться перейти на сайт виробника. Звична комплектація включає лише необхідне – плоский патч-корд, паперову документацію та блок живлення. Останній має чималу потужність – 30 Вт, а це 2,5 ампери при 12 вольтах. Зазвичай пристрої без USB-портів комплектуються більш скромними джерелами на 12-18 Вт. Зовнішність роутера помітно відрізняється від інших подібних пристроїв. Квадратний корпус з дещо згладженими гранями має припідняту світлішу частину, під якою приховані вентиляційні отвори, та основну – чорну. Виглядає таке поєднання стильно і досить дорого, хоча в обох випадках маємо справу з пластиком. На верхній панелі розташована кнопка-індикатор Ray Mesh. Вона дозволяє швидко створити Mesh-систему у поєднанні з іншим роутером виробника. В такому випадку зелене світіння індикатора свідчитиме про належне з'єднання між її вузлами. Оранжеве – про слабкий бездротовий сигнал, а червоне – про відключення під'єднаних пристроїв. Трішки нижче видно ще один уже суто синій індикатор. Постійне його світіння сигналізує про нормальну роботу пристрою, а миготіння – про перезапуск або ж відновлення заводських налаштувань. 8 складених антен можна випростати. А от скерувати їх у напрямку до клієнта не вийде через можливість повороту лише в одній площині. Боковини роутера вільні від будь-яких елементів. Однак на тильній частині розташувалися 5 гігабітних портів RJ45 з індивідуальною індикацією, роз'єм живлення та кнопка Reset. А от таких опцій, як кнопка WPS та USB-порт, тут не передбачено. Кнопки увімкнення також немає, пристрій одразу ж заводиться при подачі живлення. Усі роз'єми підписані, а ванпорт додатково виділений яскравим жовтим забарвленням, що полегшить під'єднання кабелів. Нижня площина пристрою багата на перфорації, тут же розташовані дві м'які ніжки та інформаційна наклейка. А от отворів для настінного кріплення, на жаль, не передбачено. Виробник вказує на використання усередині Ruigi Ray RG-EW3200GX Pro 256 МБ оперативної пам'яті та 16 МБ постійної. В якості System on Chip вказаний двоядерний MT7622, але це може бути помилка, бо даний чіп підтримує лише Wi-Fi 4. На додачу також є інформація про використання чіпсету корпоративного рівня, що повинно гарантувати стабільність при під'єднанні великої кількості клієнтів. До слова, у останніх в теорії може бути максимум 192, але на практиці виробник радить обмежитися 60. В роутері реалізовані два частотні діапазони з підтримкою Wi-Fi 6. При частоті ефіру 2,4 ГГц швидкість передачі даних досягає 800 Мбіт на секунду, а лідером за швидкістю обіцяє бути 5 ГГц діапазон з відповідним показником 2402 Мбіт на секунду. У сумі отримуємо 3202 Мбіт на секунду, що відповідає класу AX3200. Однією з ключових особливостей пристрою є наявність 8 всеспрямованих антен та 8 інтерфейсних модулів – Front-End Modules.
Як наслідок, нам обіцяють стабільний сигнал навіть при наявності стін чи інших перешкод. До слова, технологія MIMO в обох діапазонах реалізована у топовому варіанті 4x4. Це означає, що у кожному з них дані передаються 4 клієнтам одночасно. Ще одна приємна опція пристрою, про яку ми вже згадували вище – підтримка RAEY Mesh, яка допоможе створити мережу з великою площею покриття та безшовним перемиканням між її вузлами. І наостанок згадаємо про мобільний додаток RAEY Router App. Він дозволяє за 2 хвилини виконати перше налаштування, дистанційно задавати параметри батьківського контролю, розумного будинку та гостьових мереж. Перше підключення можна виконати 2 способами – або через комп'ютер, з'єднаний з роутером LAN-інтерфейсом, або по Wi-Fi. Стане у пригоді QR-код на нижній панелі. Пароля за завмовчуванням немає. Як варіант, під час другого способу можна використовувати додаток RAEY Router App, доступний для Android та iOS. Ми ж пішли більш звичним шляхом. Для зміни параметрів роутера слід перейти у веб-браузер за адресою 192.168.110.1. Далі можна задати час автоматичного оновлення RAEY OS і крок за кроком налаштувати інтернет-з'єднання. Нам пропонують ввести параметри мережі, змінити SSID, задати пароль бездротової мережі та сторінки адміністратора, вибрати часовий пояс та додати ще один пристрій у мережу. До слова, 2 діапазони можуть бути об'єднаними під одним SSID або ж відокремленими на 2 самостійні мережі. Що ж до функціональності, то після згаданих кроків з'являється можливість переглянути карту мережі, увімкнути гостьову мережу, переглянути активність провідних портів, знизити інтенсивність випромінювання пристрою і багато-багато іншого. А от деякі функції, наприклад, той же батьківський контроль, доступні тільки через мобільний додаток. Маршрутизатор був протестований у різних режимах передачі даних – у дротовій мережі, у бездротових мережах, з дротової в бездротову та у зворотному напрямку. Сума середніх швидкостей в 2 напрямках склала усього 152 Мбіт на секунду, що небагато як для пристрою з підтримкою Wi-Fi 6 у 2,4 ГГц діапазоні. Для прикладу, багато роутерів долали позначку 200 Мбіт на секунду, а деякі топові моделі перевершували значення в 300. В 5 ГГц діапазоні сума середніх швидкостей в обох напрямках склала 911 Мбіт на секунду, що відповідає показникам багатьох інших пристроїв з Wi-Fi 6. В сумі ж ми маємо понад 1 Гбіт на секунду. Тобто при наявності гігабітного інтернет-з'єднання роутер дозволить повністю перенести цю швидкість у бездротовий ефір. Комутатор гігабітних LAN-інтерфейсів нас потішив. Максимальна швидкість в одному напрямку склала типові 940 Мбіт на секунду. А от сума середніх швидкостей у 2 напрямках досягнула понад 1500 Мбіт на секунду. Виробник не вказує тип реалізації надслужби, але сума середніх швидкостей у 2 напрямках та максимальна швидкість в одному досягають 934-939 Мбіт на секунду, що також є хорошими показниками. Роутер з доволі довгою назвою Ruigi RAEY RGEW3200GX Pro став першою ластівкою даного виробника у наших руках. Це доволі габаритний пристрій з оригінальним дизайном, підтримкою Wi-Fi 6 та 5 гігабітними портами RJ45. Останніх у такій кількості вистачить для під'єднання цілого ряду пристроїв за допомогою кабелів. А підтримка 2 частотних діапазонів допоможе перенести гігабітний інтернет-канал у бездротовий ефір. До ключових же особливостей новинки можна віднести належну передачу сигналу навіть при наявності завад. В цьому, крім 8 антен з коефіцієнтом підсилення 6 ізотропних дБ, також сприяє наявність аналогічної кількості інтерфейсних модулів FEM. До того ж, виробник заявляє про швидку роботу пристрою навіть при під'єднанні до 60 клієнтів, в чому не останню роль зіграла технологія MIMO у топовому варіанті 4x4.
Також багатьом сподобається функціональність додатка RAY Router App, за допомогою якого роутером можна керувати віддалено. Це стане в пригоді, наприклад, батькам для обмеження часу перебування дітей у мережі. Або ж для адміністратора, дозволяючи контролювати стан мережі і віддалено її налаштовувати. 3200 GX Pro є доволі цікавим пристроєм, приправленим трирічною гарантією. Втім, у ціновому сегменті близько 5,5 тисяч гривень йому є з ким поборотися за гаманці потенційних покупців. А як вам така новинка? Готові познайомитися особисто з не дуже дешевим продуктом китайського виробника? А поки ви відповідаєте, ми дякуємо за увагу, вподобайку, підписку і ввімкнутий дзвоник. До нових відео! Все буде Україна!